Друзі, ви зараз всі спите, практично всі, окрім діаспорян в Америці, і тим, кому не спиться. Завтра, точніше вже сьогодні, я думаю, 18 число в Україні, і завтра ви всі будете уважно відслідковувати події, що відбувається. Хаос зробив відкритого листа у своєму стілі. В стілі комп'ютерного голосу, використовуючи маску, хочу відповісти хаосу, людині, яку я поважаю, в цьому відео. Мені буде трошки легше, якщо буду зачитувати. Шановний Рустам Ташбаєв, пише: «Хаос, я тебе дуже поважаю, дуже вдячний за твою діяльність, за те, що ти робиш. Я дуже багатим віщам в тебе вчуся. Я вважаю, що ти сильний лідер, сильніше тебе тільки Саакашвілі. Ти живеш в правильній среді і даєш нам функційні механізми, і не тільки. Я їх дуже підтримую». Ну, Хаос, бідолага, він мучається, я так розумію, з клавіатурами, і з мовою на комп'ютері, тому пише, як пише. Давайте звертати увагу на зміст, а не на форму. Як союзнику, мені з тобою приємно грати в одно касання. І як союзник я ніколи не вмішувався і тільки допомагав, як мог. Но зараз ти будеш відхватувати по повній. Буде дуже жорстока критика. Стосовно останнього Етера, буду по пунктам. Хаос, тобі відомо, що Ташбаєв критику ніяку не сприймає взагалі? Ти чув про це? Не знаю, що тебе сподвігнуло. Ташбаєв Алоїзович Гітлеренко критику не сприймає абсолютно ніяко. Ну добре. Перше. Все, що ти кажеш в сторону Івана Бубенчика, правильно стосовно брехні. Брехня – це як пиль. Чим більше пилі, тим брудніша кімната. Якщо її не вбирати, то буде бруд. А якщо вбирати, то буде чистота. А в чистоті завжди приємно працювати. Тому я тобі без брехню пишу все, як думаю. Дякую тобі. А я завжди думаю на 100 кроків вперед. І про це я теж щиро кажу. Голосовий движок читають отвратительно, тому далі буду на російській мові. Вибач. Ну, я вибачаюсь перед усіма, хто буде це потім дивитися. Я теж повинен, ну, перейти на російську. Ну, я відповідати буду українською. Ти должен извиниться перед Іваном Бубенчиком вот где. Когда ти Івана спрашивал, почему ты не работаешь, даже больше тебе скажу. Я тебя спрашиваю, как мужик мужика, почему ты не можешь обеспечить свою жену, которая сейчас плачет вот за тебя? Вот я, охуенная лошадь, пашу каждый день, зарабатываю 35 тысяч баксов, и моя дорогенька катается на BMW. Это я приукрасил, чтобы ты понял максимальный эффект своей неправоты. Хаос. Я не казал, что я зарабатываю 35 тысяч долларов. Про 35 тисяч доларів я сказав досить нещодавно. І це сталося після того, як весь цей скандал пройшов. І 35 тисяч доларів – це треба дуже добре старатися, це перше. Це треба вкласти шалені гроші в обладнання, це друге. Третє – це треба мати достатній досвід, тому що я оперую технікою, яка не для студентів, як сказав навіть власник компанії, на яку я працюю. Це третє. І четверте, саме головне, з цих 35 тисяч, дві третини треба віддати на паливо, на кредит за трак, на лізинг трейлера, на розходи, на податки, на перміти, тобто дозволи вести крупногабаритний вантаж. Кожен штат бере за це гроші, і брокер, який робить дуже швидко ці дозволи, теж бере за кожен 25 доларів. Якщо мені треба проїхати 5 штатів, 125 доларів тільки за послуги брокера віддай. Все це накопичується, все це збирається. І наприкінці я маю, мабуть, третину того, що я озвучив. Я розумію, що якби, що таке бізнес, який складається, наприклад, з одної людини, не кожен там розуміє.
там якийсь приватний підприємець у вас, і у вас не чувано, щоб грос був 35 тисяч, а залишалось у людини там, ну, наприклад, 12 в місяць, а все інше це розходи. Ну, я тобі поясню, що не так страшенний чорт, як його малюють, що гроші не такі великі, я сказав, це брудними, це грос, це до виплат. Я дуже чітко свої слова контролюю, що я кажу. Мене цьому навчив, якщо не військово-морський флот, то Житомирська в'язниця колись мене дуже добре навчила контролювати кожне слово, яке ти кажеш. Чому? Тому що потім за свої слова треба відповідати. Я сказав, що я заробляю 35 тисяч доларів за 3 тижні, бо один тиждень я повинен відпочити, інакше я просто крякну. До виплат, якщо ти уважно чув. Ну, люди почули страшенну суму, у людей округлилися очі і пішли розмови. І моя дорогенька катається на БМВ. На БМВ катається, ну, хто завгодно, де завгодно, навіть в Україні. Любий бажаючий, хто тільки побажає, треба достатньо бажати, може кататися на БМВ. БМВ, який 8 років, а я не посоромився приїхати в Україну з Америки на БМВ, який було 13 років, X5 я на резонських номерах, бориспільських поліцейських, можеш спитати, вони постійно бачили. Може дозволити собі хто завгодно. Це не є якась розкіш, це не є якась супербронювана за 200 тисяч доларів машина вашого депутата. Це простий смертний може мати цю машину, особливо, якщо він придбав її в кредит. Вона придбана в кредит теж, якщо ти не знаєш цього. В розмові з Іваном Бубенчиком ніде я не натякав на себе. В розмові з Іваном Бубенчиком абсолютно ніде я не казав: ти бачиш, що я можу, а ти не можеш. Чому? Тому що я прекрасно знаю, де ця людина мешкає. І я собі, мій кодекс честі мені не дозволить себе порівнювати в той даній ситуації з Іваном. Я ніколи б на це не пішов. Я можу знущатися, я можу дражнити людей. Я дражню їх тим, скільки може заробляти простий водій в Америці. Я цим намагаюся у людей підняти інтерес саме до цієї моделі економіки, до цієї моделі суспільства. Но в тій конкретній ситуації з Іваном Бубенчиком я ніколи б не дозволив собі поприкнути людину, що вона, наприклад, не може заробляти стільки, скільки можу заробляти я. Бо я до цього йшов багато років із зовсім іншим шляхом, яким йшов Іван. І в того ж Івана, можливо, на це не було часу, коли він зі зброєю в руках знаходився десь там на сході України або приймав участь у подіях на Майдані. Я собі прекрасно в цьому віддаю якби отчет, звіт, і тому я б собі такого ніколи б не дозволив. Якщо я когось протиставляв Івану, Івану я протиставив, і чому пішло це слово западло, і чому тісто, яке замішується, з'явилося в розмові, ну плітку вже додав сам Іван, я протиставив Івана до таких же людей, які теж на сході України боронили державну суверенність, боронили демократичні цінності і повернулися додому і не сидять і не чекають, коли їм хтось збере, тому що вони такі прекрасні люди, а відкрили свій власний бізнес, їм було дуже важко, я знаю, допомогу їм хто як допомагав. І цей бізнес називається «Піца ветерана». Зараз він відомий такий в Києві, і люди заробляють, годують свої сім'ї, і, ну, їх жінки мені не розказують, що вони живуть в жахливих умовах. А Івана жінка почала мені розказувати, що я не розумію і не знаю, в яких умовах вони вимушені жити. Так що тут, друже, хаос, ти абсолютно не прав. Ти взяв факти з одного часового інтервалу, за вуха притягнув їх на більш раніший часовий інтервал, і в розмові з Іваном Бубенчиком ти склав якийсь свій сценарій, якого абсолютно не було. Ніколи, наголошую і повторюю, ніколи я не дозволю собі
пихатість відносно того, що якийсь українець не може заробляти стільки, скільки може заробляти я. Тому що ми в абсолютно різних світах, абсолютно різних умовах. І у людини свій був шлях, у мене був свій шлях. Я ніколи себе не поставив як зразок, або що я можу, а Іван не може. Це і справді було б дуже некрасиво. Тому вибачатися я не буду, тому що я цього просто не робив. Це зробила твоя фантазія. Так от, це називається удар по яйцям. Так, якби я так вчинив, це був би удар нижче пояса. Тому я про це тобі і кажу. І ти ударив по яйцям не Івана Бубенчика, а всіх мужиків України. Хаос, нікого я не бив, тому що я повторюю, ніколи я себе не протиставив Івану Бубенчику в тій розмові. Прикладом були такі ж самі захисники України. Взагалі мова пішла за те, що він сказав, я працюю захисником України, українського народу. Я йому сказав, слухай, ну я знаю людей, які теж були захисниками українського народу, повернулися з фронту, відкрили піцу, да? Місять тісто. Мої слова конкретні, я їх повторюю, я під час комісії казав, під час тої розмови, і я повторюю їх зараз. Я дуже добре запам'ятав, що я казав. Що вони місять тісто, додають в це тісто інгредієнти і годують людей. Вони роблять добру справу і цим піклуються про добробут своїх сімей. На що він сказав, що йому западло місити тісто та класти плітку, наприклад. Если ты готов был такое говорить, то первое, что ты должен был спросить, Иван, ты один, убери жену. Мужская солидарность всегда должна быть. Хаус, я сказал, Иван, будь ласка, прибери жінку і сина від процесів, які навколо тебе відбуваються. А саме головне, прибери Дашкевич. Це те, що я сказав. На що він сказав, що я не бачу в діях Дашкевич нічого неправильно. І от тоді я зрозумів, що у нас дуже серйозна проблема. Це було до того, як у нас прервався зв'язок, і через 5 хвилин я йому знову задзвонив, і тоді вже пішло тісто, плітка та западло. Перша частина розмови була моє обурення ситуацію. Моє обурення тим, що 2 дні до того ми промовляли те ж саме і нічого не змінилося. І також я поставив фактично ультиматум людині, що він повинен навести з цим порядок, послати подалі Дашкевич і відсторонити жінку та сина від будь-яких процесів, насамперед мається на увазі фінансових, пов'язаних з політичною діяльністю. Мужская солидарность всегда должна быть. И тогда бы ты получил другой ответ, а не западло. Так отвечают людям, которых не уважают. Они уважают и не выходят на связь только тех, кто бьет по яйцам. Хаус, ты не правы. В розмові с моей жінкою, на яку я не звернув абсолютно уваги, за місяць до цього, за місяць, це вже людина ходила, і, ну, по його словам, як я розумію, 2 місяці він вже шифрував, чи є проєкт, замість того, щоб працювати в команді. Він наслухався дуже розумних людей свого оточення і почав шифрувати, а чий же проєкт Ташбая. Він розмовляв з моєю жінкою. Моя жінка підійшла до мене, я дуже не хочу, щоб вона кудись стрівала, кудись втручалася. Вона підійшла до мене і сказала, що в неї була дуже хвилююча розмова з Іваном, а до цього всі розмови були абсолютно нормальні. І вона так мені сказала, що я відчула, що буде момент, що він мене просто пошле. Він був якби в такій паузі, після котрої просто посилають. І я йому сказала, що, знаєш, що, давай я зараз покладу слухавку, і ми на цьому закінчимо розмову, і може якось заспокоїмося, чи що, якось так. Я ще так послухав, ще думаю, що за маячня, що вона мені таке розказує. І я був настільки зайнятий іншими справами, що я на ту розмову, і те, що вона мені сказала, чесно кажучи, абсолютно не придав ніякого серйозного значення цього. Після того, як сталася моя розмова з Бубенчиком,
де вже прозвучало западло і все це інше. І я почав розказувати своїй жінці про свої враження. Я їй почав казати, що він так зі мною розмовляв, начебто я з якоїсь нижчої касти розумової, і я не здатний. Він так зі мною розмовляв, начебто так себе ставлять люди, я бачив, наприклад, в російській культурі, які там гранатами можуть обв'язатися, йдуть на танк, а німці це не розуміють. Німці не розуміють, як це так можна зробити, наприклад, розумієш? От. І я з нею це обсуждав, і я кажу, він так мені казав, його слова були, що ти не розумієш і ніколи не зрозумієш, хто я є. І я, хто ти є? Я є захисник українського народу. Ти це, ну тобі не дано це зрозуміти. Він отак от зі мною розмовляв. Тобі не дано це зрозуміти. Тобто, я в такому, я просто в шоці був. Для мене це був, ну, культурний шок від людини з Західної України таке почути. Таку маячню після того, як почалися підозри, що щось не так з фінансами. І тоді вона мені нагадала і сказала, я тобі місяць тому казала. І він мені казав ті ж самі слова. Я кажу, що значить ті самі слова? Вона, да, ті самі слова. Він казав, я захисник українського народу, ви це не розумієте, вам це не зрозуміти. Тобто, не шебуршиться переді мною. Я кажу, ну це якийсь культ? Чи що це таке? Я не можу зрозуміти. Чи це якась глорифікація, чи нарцисизм, чи що це таке? Вона каже, ну я теж таке відчула. Ну ти, я тобі намагалась сказати, ти тоді не почув. Я кажу, ну я тоді і в мізках навіть це не вмістив, бо я б скоріш повірив, що ти на нього за щось там, ну, розлютилась і щось кажеш на нього. Бо я знаю, ну, жінки бувають емоційними, да, і можуть там щось прибрехати, скажімо так. Кажу, я б ніколи це не сприйняв, якби я це не почув сам. Я почув від людини, що... Я не знаю, як це пояснити. Це як якийсь філософ, який, ну, присвячений чомусь, да, якийсь там, ну я не знаю, самурай японський, да, розмовляє з селянином. І селянин не може зрозуміти, що таке бушідо, шлях воїна. Бо він селянин, йому це не дано. Він не розуміє, що це таке честь, вірність своєму хазяїну, бо у самураї є хазяїн. Я почув саме це. І ти, Хаус, ти зараз, ну, спекулюєш речами, які ти не чув і нічого не розумієш. Ти зробив якісь свої висновки, трошки притягнув за вуха і намалював зовсім інший сценарій. І западло він сказав, так, зневажаючи мене, прекрасно знає, як важко я працюю. Ну, я не сприйняв це як образу, ну, не образу, а приниження мене. Я не принижений. Не забувай, я 35 до виплат закриваю. Да, і BMW, і всі діла. І буде 12-циліндровий Mercedes. Мені 12-циліндрові мотори дуже подобаються. Мене образити не можна. Но я відчув образу всіх людей, які... Я відчув образу Ігоря Блажко, мого знайомого ще з 15-го року, який на Майдані поруч зі мною стояв. І не бросив, і не зрадив. Який своєї пенсії, в нього було, ну, бюджет сімейний на місяць був 1200 гривень. Ні, 1300, бо я пам'ятаю, що 600 залишилося. А 700 він відправив бубенчику на порізані колеса, в яких, як з'ясувалося, ні піля просто спустили, а порізів так і не було. Я відчув образу за цю людину. Я відчув образу за багато людей, які, я знаю, віддавали останнє, віддавали з пенсії, віддавали копійки, тому що вони вірили, що це остання надія. Як люди зараз на білу балаклаву кидаються, заплющуючи очі на те, що це може бути розвод. Люди, досить розумні люди, там Іван Малько і інші, заплющують. Вони, подивись, що відбувається. На себе подивись, ти заплющуєш очі на те, що це може бути повний розвод. Чому? Тому що ви хапаєтесь за соломинку. І Іван Бубенчик для всіх нас був саме цією, ну, я б не сказав, що соломінкою, я б сказав, би гілкою, доволі такою міцною.
І до останнього моменту, я тобі пояснюю, я хапав повітря, коли я почув від нього це. Бо я звик працювати в команді. І не всі члени команди є, може, такими, як мені подобається. Ну це нікого не цікавить, бо є честь команди. Бо золоті медалі чемпіонів на команді дають, а не окремому гравцю. Я в цьому виріс, я в цьому вихован. Для мене це друга природа моя. Тому Іван для мене був членом моєї команди. Обов'язково. За Івана, я не знаю, голову відірвав. Вибач, Хаос. Може, ти не знаєш. Но мені погрожували, писали люди. Я думаю, що і співпрацівники якісь там СБУшні, і все. Мені писали і погрожували. Після того, як я сказав, заявив, що Грицак і очільник Львовського СБУ життям та здоров'ям відповідають за життя та здоров'я Івана. Ти забув, що я це робив? Мені що, робити нема чого? Погрози давати таким керівникам не чогось там, а Служби безпеки України. Я це робив не задумуючись і не замислюючись навіть. Бо це є мій тіммейт, це член моєї команди. Сьогодні я за нього підставлю голову, завтра він за мене підставить голову. Но час показав, що у людей різне відношення до командної гри. Ты живешь в правильной денежной среде, где у людей много денег, где есть средний класс. А мы живем в неправильной среде, где нет денег, где деньги только у пидорасов, которые могут сосать друг у друга. Одни сосут олигархов, вторые у первой линии, третьи у второй линии. 300 тысяч казнокрадов разных уровней вечной коррупции и бизнесмены на подсосе. А молодежь подрастает и думает пойти на стройку 8 часов поработать 100 гривен на день. Пойти помощники депутату пососать $100 за час. А потом лезут всякие пидоры в политику, а нормальные пацаны гибнут на войне. Ты задай лучше вопрос, почему из 300 бойцов, что пришли за то, 30 покончили жизнь самоубийством. Они не могут печь пирожки, потому что, возможно, у них нет руки или ноги. Хаос. Самогубством також закінчується життя багатьох американських солдат і морпехів. Це, на жаль, такий автоефект після того, як людина йде в м'ясорубку. З цим нічого не поробиш. Відносно немає руки чи ноги. Я сподіваюся, ти ж не про Бубенчика зараз мені розказуєш. Причому тут ці приклади до конкретно Івана Бубенчика? У Івана Бубенчика не вистачає руки чи ноги. Далі. Я зрозумів би, якщо Іван Бубенчик, як наслідок Майдану та війни, тобто психологічної травми, перетворився в якогось там Рембо перша кров. Пам'ятаєш? Іде по дорозі собі з мішком цим солдатським. Зовсім не призвичений до громадянського суспільства. Я б це зрозумів. Це, я б сказав, це наслідки травми. Но наслідки травми, коли починається поток грошей, і деякі гроші просто не доходять туди, куди вони повинні дійти, і звітності по ним нема, і звітуватися ніхто не збирається. А зараз після скандалу ніхто навіть не збирається людям гроші повертати, то це не наслідки, це по-російськи називалося «воспалення хитрості». Пам'ятаєш, в школі таке чув колись? Ось це що. І нащо ти це намагаєшся прикрити чимось відірваними кінцівками на війні? Чому нам не послухати бойових побратимів Івана, наприклад? Я взагалі не розумію, звідки ці всі розмови про героїзм? Чому нам не послухати людей? Іван скромна людина, Іван про свої подвиги розказувати не любить, я розумію. Хаос, ти ж теж розумна людина. Чому нам не знайти не того полковника Донецької міліції, який тільки чує прізвище Семенченка, з нього починає яд виходити, а його побратимів, Івана побратимів, не полковника міліції, який ганяв їх там, щоб через забори перелазили. Я на ютубі все продивився, хто чим займався.
А знайди, будь ласка, бо я ж не буду цим займатися. Це якби, ну, некоректно в цій ситуації. Знайди бойових побратимів Івана. І нехай вони розкажуть про його героїзм. Я думаю, що побратими завжди повинні знати, яким героєм була людина на фронті, да, як він там накланявся кулям, снарядам і все таке інше. Про Майдан? Ну, не знаю. Може, пан Зіновій Парасюк щось розкаже нам, бо він був його одним з найближчих приятелів. Але пан Зіновій чомусь дуже дивно замовчав. Він був дуже близьким моїм другом, до речі, і з Володією в мене прекрасні з Парасюком відносини. Ну, щось вони дуже сильно замовчали після того, як на сцені з'явився Іван Бубенчик. Замовчали. Просто люди випали на повний мороз. Давай їх розпитаємо. Героїзм людини на Майдані, як тікали беркути, кидаючи все. І скільки він їх там завалив. На офіційній розмові, щоб, ну, не дати ніяким мусорам можливість там людину кудись запроторити. Адвоката йому ми надіслали, щоб він нікуди не... Вибудовували схему його захисту. Вибудовували... Взагалі не могли зрозуміти, як людина могла, ну, на себе таке щось сказати. Хаус, ти в дуже багатьох речах дуже поверхнево не копнув. А треба копнути трошки. Короче, я не хочу про это даже говорить. Ти когда что-то говоришь, понимаешь, если сравниваешь, то сравнивай в одной системе координат. Хаос. Піца ветерано і люди, які там працюють і місять тісто. І Іван Бубенчик, який сидить і очікує, що народ України потурбується про його їжу, воду, там, що попити, що поїсти, все інше. Це в одній системі координат. Ти тут помиляєшся, ти тут не правий. Повір, якщо б ти їздив на траті в Україні, ти б пахав на кредити і запчасті. Тому що дороги тобі не хотіло б навіть на комуналку. Мій юний товариш, в Україні я ніколи не був би водієм траку. Взагалі. Ти хоч знаєш, як я став водієм траку? У мене була компанія, в якій працювало на мене 5 тратів. У мене навіть прав водійських не було. Но 5 тратів на мене їздили. 2 водія і 3 овнера-оперейтера. Ну, настав момент, коли один з водіїв, ну, спочатку один з водіїв, українець, попався на тому, що він крав соляру. Він зустрічався з іншим водієм, теж з України, і він його на мої гроші, на мою картку паливну заправляв. А той давав йому половину того, що ця соляра коштувала. І таким чином їм обом було добре. І його піймали нарешті. Що не заважало йому, до речі, подати на мене в суд. Ну, то така справа. Це був українець. Потім в мене був чорний мусульманин якийсь. Він мене при прийомі на роботу, при співбесіді, дуже просив, щоб я ніколи не брав йому вантажі, де є алкогольні напої. Тобто пиво якесь, вино. Я сказав, що до таких вантажів практично ніколи не возимо, але я буду звертати увагу. Він мені показував сертифікати, що він працював якимсь помічником якогось вченого в НАСА. НАСА, National Aerospace Administration. Ну, ті, що на Марс відправляють, да, кораблі космічні. Астронавтів на Луну. Розумієш, що таке НАСА, да? Він мені показував сертифікати, що він з НАСА. Оцей вчений і мусульманин великий, який дуже релігійний і все таке, він проявив якусь незрозумілу впертість декілька разів. Один раз він його перевантажили, і він повинен був зобов'язаний повернутися і зняти частину вантажа. Я йому сказав це зробити. Він мене не послухав і проїхав через всю Америку і зібрав штрафи по всім штатам. Ну, звісно, що я його звільнив після цього. Третій був справжній реднек, ковбой. В ковбойських чоботах, в ковбойській шляпі, молодий хлопець, який заробляв копійки в американській компанії, самій крупній компанії, яка базується, до речі, в штаті Аризона, в моєму місті Фінікс, називається вона Swift Transportation. Кожний водій трака знає,
Канаді і в Америці цю компанію. Туди беруть кого попало, дають ці права як попало, аби вони пхнули. Він працював за копійки там. До мене він прийшов, він одразу почав 3 рази більше заробляти. Він був в шоці. Він так старався, але його вистачило на 2 тижні. Через 2 тижні, чи у людини була наркотична якісь проблеми в минулому, чи ще щось, закінчилося тим, що мені позвонили з Тракстапа з Нью-Мексики, а він мені казав, що він вже Техас доїхав, а він нікуди не їде. Він там став, він втомився. Зняв себе сорочку і ходив там з голим торсом, людей лякав. Ковбойські шляпи. Повністю з'їхав з глузду. Я записав з ним розмову. Я йому позвонив, і я вже знав, що це і до судді може дійти, до чого завгодно. І я поставив диктофон, і я записав розмову з ним. І він мені розказував, що все, що зараз відбувається, воно вже відбулося. Там була транспортація, щось з минулого в майбутнє, чи з майбутнього в минуле. І в нас кожного в голові чіп якийсь, ну, пришельці з космосу вшили, і в мене, і в нього, і ми всі виконуємо лише їх директиви. Я це все записав, воно до сьогодні в мене є запис цієї розмови. Я іноді там раз на 5 років прослуховую. Я позвонив батьку моєї girlfriend із Лас-Крузеса, приїхали вони, Демінг поліцейський, і зняли його з траку. Забрали ключі, закрили трак, і я людину підняв з кроваті з Пенсильванії, і він сів на літак, бо в мене не було прав. Прилетів, і за 2,5 доби ми з Демінгу Нью-Мексико приїхали в Бостон. Я сидів і з ним балакав, не давав йому заснути. Він за 2,5 доби, ця людина поспала 4 години всього. Порушували всі закони, все. Ну, треба було рятувати вантаж, бо він не міг знаходитися в холодильнику більше, ніж 4 доби. А це одоробло, 2 доби стояло на місці. Вантаж ми привезли, вантаж було врятовано. І після цього я пішов, здав на екзамени і за 5 днів отримав права, потренувавши на тому траку. Отак я став водієм. Водієм в Україні я ніколи б не став. Я не можу працювати за копійки. Я ціню себе, я ціню свої здібності, я ціню свою працю. Тому в Україні я і набагато кращі часи ніколи не працював. Я працював в Німеччині. У мене 13 нелегальних перетинів кордону з Німеччини. Один раз в багажнику машини BMW, яку, до речі, прикордонник відкрив, а мене там не знайшов. Слава Богу, я не такий товстий. А один раз вброд через Одер 30 чи 31 листопада. Вже крига була на воді. Я навіть температуру, я на такому адреналіні був, що я навіть температуру води не відчував. Ну, перейшов. І вся одежа була в кульку над головою. Так, я хотів краще жити. Хаос. І розказувати мені, які у вас умови, як у вас складно, як би я там на фурі, на що б я там працював, на які ремонти, на які дороги. Мені не треба, друже. Мені не треба. Я в багажнику машини проїжджав прикордонний контроль. Коли ти прикордонний контроль, справжній, не безвіз, а справжній прикордонний контроль, проїдеш в багажнику машини BMW 318 і його відкриють, і тебе там не знайдуть, от тоді ти будеш мені розказувати, які важкі умови в Україні. Добре? Мені було 23 роки на той момент. І я не очікував, що народ України, чи якісь лохи, чи ще хтось будуть мене утримувати. Я їхав і здобував, як міг. Друге. Це я буду говорити для людей, які в Мамбл. Сильний лідер грає свою ігру, створює своє движення, організацію. А саме сильний лідер – це тот, хто грає чужу ігру, тот, хто допомагає сильним. Я опять же возьму пример с детства. На стройке работает 2 человека, отец и я. Мы залили плиту, она весит 1,5 тонны. Я стою и думаю, как это можно поднять, нужен кран. А мой отец дает мне лом. И начинает ломиком подковыривать, искать зацепочку и находит. Она всегда есть. Оно на волоске держится, но поднимает на какие-то миллиметры. И в этот момент я подставляю ломик, именно в критический момент. Дальше подставляется камень, потом кирпич, потом шлакоблок, потом плита поднимается руками. Вдвох ви піднімали пліту в 1,5 тонни, да? Хаус, ти мене вибач,
Но по американському законодавству заборонено піднімати тобі щось важче, ніж 75 паундів, тобто 35 кілограм, без допомоги якогось механізму. Вибач, я розумію, в тебе було, дитинство таке трудове і важке. Я теж пахав, до речі, коли треба було, і на німецькому підприємстві, і на військовій службі, коли був. Відпочивати дуже не давали. Ну, піднімати плити вдвох. Не хочу нічого поганого казати про твого батька. Ну, твій батько був воркоголиком, і над тобою він трошки знущався, я так вважаю. Це неправильно. Так не повинно бути. Ну, добре, я зрозумів. Тут справа не в праці, а справа в алегоріях. Ти хочеш мені продемонструвати, що треба в правильний момент подати ломік. Я не вірю Андрію Матрєю. Я Андрія Матрєя, в мене є всі підозри вважати його, що він працює на спецслужби України. Що його піймали за яйця на чомусь колись. І він погодився з ними співпрацювати. Плюс в нього своя адженда, Мамбл, там задіяні гроші. Якби це був абсолютно безкоштовний ресурс, тоді в мене ця підозра, вона була, ну, як мінімум, менше. Там задіяні кошти, і чим більше людей там з'явиться, тим більше бенефітів отримає Андрій Матрій. І Андрій Матрій постійно полює за популярними людьми, щоб вони туди прийшли, і цим він хоче на цьому сервері голосовому, допотопному, абсолютно не пристосовано для таких задач, підняти кількість юзерів, з чого він буде отримувати більше грошей. Він буває два зайці. Заробляє гроші. Ну, Матрія можна спитати, де ти працюєш, наприклад. Може, він тісто місить чи плитку кладе. Я дуже здивуюся, якщо я почую, що він саме цим займається. Розумієш? Хаус, ти колупай, колупай. Трошки глибше. По-друге, всі люди, які туди приходять, ну, там така система обліку, що вони всі переписуються. Там нема ніякого захисту особистості, там все треба показати. Чим і користуються ті люди, які йому доручили цим займатися. Він займається цим, ти повинен звернути увагу на що. І на що я звернув увагу, а я психолог, якщо ти цього не розумієш. Бо півтора роки грати в покер і при цьому не, я не знаю, не попасти в якусь в'язницю чи довгову яму, чи як це сказати, там трошки треба вміти. Я людей читаю і розумію, може не одразу, якщо я не звертаю на когось увагу, але все одно, якщо я повернуся до цього питання, другий, третій, четвертий раз, все одно все це з'ясую. Андрій Матрій просуває Мамбл з фанатичною впертістю. Це не є ентузіазм якоїсь інтелектуальної людини. У інтелектуальної людини є ентузіазм. Він колись іде на підйом, потім він іде на спад, потім людина починає сумніватися, людина починає переоцінювати ситуацію, людина зустрічає хвилю відпору, критики, ще чогось, починає думати, а може я щось роблю неправильно, а може це і справді якісь інші засоби. Ні, там нічого такого Андрія Матрія не цікавить, не хвилює. Він впертістю, фанатичною, просуває вже роками цей проєкт. Я впевнений в тому, що ніяких там щирих намірів немає. Цей проєкт не пропонує ніякого алгоритму боротьби. Він пропонує площадку так звану для обговорення. Це обговорення, я вважаю, воно в Україні дещо затягнулося. Це обговорення треба вже закінчувати. Вже обговорили всі теми, які тільки можна, окрім однієї теми. Алгоритма приходу до влади, алгоритма зміни держави. Там це не обговорюється, якщо ти звернеш увагу. Ти мене там знайшов? Коли я туди прийшов, ми не розмовляли на ці теми. Я зайшов туди по наївності своїй, тому що мене запросили. Коли я туди потрапив, я почув лише двох людей, які взагалі спілкуються українською мовою. Решта спілкувалася російською. І це був вже третій рік війни. І я цього, зрозуміти не можу. Ну, я, мабуть, схожий на того американця, да, на того очільника Jamestown Foundation, який задавав питання
нещодавно, не знайдете пост з приводу Криму, як ви Крим збираєтесь повертати, з приводу розбудови українського флоту, з приводу розміщення українських ракет. Він просто не може це зрозуміти. Він не може зрозуміти, що керівництво країни і народ може обрати керівництво, яке буде вбивати цей народ і буде колаборантом тих людей і тої країни-агресора, яка вбиває цей народ. Ну, в американських мізках це не поміщається. І я тоді теж прийшов по наївності, в моїх мізках не поміщалося, що хтось може мати якісь, ну, погані наміри, запрошуючи мене тут. А потім я побачив, з якою настирністю мене людина запрошує, коли я навіть ввічливо відмовився. І людина продовжує нагліти, він просто наглів. Він більш, якби, розумний за Абубакірова, він повністю на пролом не лізе, але він регулярно з усіх сил мене туди і запрошував. Для чого? Щоб прийшли ще люди. Якщо ти не розумієш, що там відбувається, то я тобі це розжувати не можу. Я повторюю, з усім моїм досвідом, також не забувай, що ти бачиш щось своїми очами, може тобі якийсь товариш допоможе. В мене все, що я бачу, це як мінімум 20-40 пар очей дивляться. Якщо я на щось фокусуюсь, на це я тобі поясню. Я розбудовую організацію, і розвідка є дуже важливою частиною цієї організації. Якщо я фокусуюсь на якісь події, на цю подію починаю дивитися від 20 до 40 пар очей. І кажуть, Рустам, чорзна де знаходиться, так класно розбирається, і так навіть може побачити те, що у нас під носом, і ми не бачимо. Саме тому. Тому в мене всі є підстави вважати це проєктом ФСБУ. Не знаю, чи просто СБУ, чи ФСБУ, чи просто ФСБ. Ну, проєктом спецслужб. Тому я не збираюсь туди приводити людей, я не збираюсь приходити туди і чути балачки ні про що. Там вся балаканина роками йде ні про що. У мене є купа записів, які розвідка моя мені надає з того мамбулу, з цих зустрічей, які проводить Матрей. Там балачки ні про що. Терабайти інформації не про що. Хаос. Вибач. Я американець. Я працюю на результат, а не на... Якщо я захочу провести приємно час, я сяду на мотоцикл, поїду в Лас-Вегас, а не на Мамбл. Домовились? Якщо ти допомагаєш білій балаклаві, ти поставляєш лом, а не говориш ні то, ні правильно, ні там, ні піднімаєш. Хаос. Дозволь мені твою псевдологіку зараз зупинити прямо тут. Ти лом підставляв білій балаклаві, чорній балаклаві, помаранчевій балаклаві, балаклаві в бананчиках, в черешеньках. Якій балаклаві ти підставляв лом? Ти лом підставляв своєму батьку. Ти лом підставляв людині, який ти довіряв, на скільки відсотків? Скажи мені, хаос, відповідь. Я чекаю відповіді на моє запитання. Ну, я зараз не дочекаюсь, я думаю, що ти відпочиваєш втомлений. Ну, ти будеш дивитися це відео, сам собі відповідь. На скільки відсотків ти довіряв своєму батьку? На 100? Я думаю, що на 100. Яким же чином ти хочеш, щоб я підставив лом людині в білій балаклаві, якій я не можу довіряти на 100%? Це псевдологіка. Ти порівнюєш свій випадок з ломом, з батьком, з плитою в 1,5 тонни чи 2,5 тонни. З випадком, який не порівнюється з цим. Бо до батька в тебе була довіра, повага і ще й розуміння, що хворостиною по сраці отримаєш, якщо ти щось не так зробиш. Правильно? Ці три фактори рухали твоїми діями. Хаос. А з білою балаклавою у мене нема жодного цього фактора, щоб він рухав мої дії. З білою балаклавою не забувай, що я не ботаник і не лох. І хоч я виріс в оранжереї черкаської цього зеленого хозяйства, в дитячий садок я ходив мало, і я виріс серед троянд і інших красивих квітів. Ну, я не є ботаником. Я є військовим спеціалістом, якщо ти цього не знаєш. Досить навченим і грамотним.
І всі ці возні навколо білої балаклави я чіткого військового алгоритму повстанців. Бо повстанці теж повинні використовувати правила однакові для всіх, якщо ти хочеш отримати перемогу. Я його не побачив. І в мене дуже великі сумніви, що я його побачу. А одного ентузіазму мені, наприклад, замало. Да, я такий цинік, я така людина. Мені ентузіазму замало. Ентузіазму поклали 800 людей на Майдані. Не сотню небесну. Не просто лісову сотню, яку теж ніхто не рахував. Це так сказала сотня. А за моїми тільки... За моєю інформацією, 137 людей. А скільки їх по домам розійшлося, вмерло від ран? Скільки трупів вивезли з Маріїнського парку? Хтось рахував? Розумієш? Ентузіазм поклав цих людей. Результат де? Так що емоціями нічого не зробиш, хаос. Треба робити важкою, тяжкою працею. Почати спочатку людям мізки очистити від посткомуністичного бруду і того тваринного рівню, до якого їх опустили, щоб вони одне одному перегризали горлянку. І тоді в них вже не залишається сил, щоб дотягнутися до олігархів і перегризти горлянку їм. Дуже простий алгоритм. Когда я так делал отцу, как ты, белой балаклавы? Я выслушал очень много матов, особенно когда зацепка искалась долго. И потом я все-таки поставлял лом ему, и мы поднимали много разных плит. Вы поднимали плиты, потому что мета у вас была одна и та же. Чи одна и та же мета у меня с балаклавы? Мне трудно тебе сказать, бо на словах его мета співпадає с моєю. На словах. Но завтра буде діло, і я подивлюся, як до 22 числа або до кінця місяця політув'язнених буде звільнено. Про маячню Любарця я взагалі мовчу. Про імпічменти президенту, про розпуск Верховної Ради та Кабінету міністрів. Ну, я про це взагалі мовчу. Я навіть не очікую, що там якось це може бути виконано в цих умовах. Це ситуація, яка зараз склалася в Україні. А от з визволенням політв'язнів, штурмом Бастілії української у вигляді Лук'янського СІЗО. Оце мені цікаво. А пліта, на якій написано олігархат, як лежало, так і лежить. Ну, тому що я маю лома в руці, але не з батьком. І в мене лома ще нема. В тебе вже був лом, да? Батько тобі приготував лом. А в мене хворостина. У мене хворостина, да, біла балаклава зараз взяла хворостину і втикнула між плітами, намагається підняти. І ти хочеш, щоб я своєю такою ж тонкою хворостиною зараз, ну, швиденько зачепився і теж підняв. Ну, і вона в мене зламається в руках. Організації не стане ще до того, як вона почала розбудовуватися. Далі що? Чим я допоможу білій балаклаві? Так він і сам свій край теж не підніме. Ну, поки що я бачу хворостину. Коли я побачу лом, тоді я побіжу і свою хворостину почну швиденько до неї додавати прутики. І тоді буде якийсь, якби, причина додати ці прутики. Тоді, може, з цієї хворостини, ну, якусь же ломаку зробимо. Ну, все одно не лома. Ми не встигаємо зробити лом. Ми не виконуємо чиїсь побажання просто вийти і зробити революцію. Так це не робиться. Це бажання було багатьох, в багатьох країнах, але бажання було мало. Треба було, щоб була достатня свідомість населення і бажання прийняти участь в цих процесах. І організаційні здібності. Оцих три компоненти, якщо одного немає, то нічого не буде. Такими действиями ты убиваешь себе репутацию. Динамика уменьшается, движение останавливается, люди уходят. Ну, якщо людям цього достатньо, щоб уйти, я дуже радію, коли вони уходять. Бо потім буде набагато важчий момент, і от тоді вони підуть.
а на них розраховують. Оце буде проблема. Хай вони зараз уходять, нема проблем. Про принтер я вообще молчу. Отрывать руки женщине за принтер, пугать при всех, слов нет. Просто подари ей и забудь. Ты не понимаешь, что этот сраный принтер убьет тебе репутацию еще больше. Ні, я з тобою не погоджуюсь. Тут ці свої християнські діла підстав ліву щоку, я з цим не погоджуюсь. Цей принтер було придбано за гроші закордонних частин Української повстанської армії. Хто не розуміє, це силова парамілітарна організація. І жартувати з цією організацією нікому не рекомендую. Навіть якщо в неї входить 5, або 25, або 250 людей. Вона є боєздатною. Ці люди можуть переміщатися у просторі по всьому глобальному просторі. Ці люди мають готовність і підготовку робити досить серйозні відчайдушні вчинки і загравати, або там гратися, або перевіряти на слабо, не на слабо. Я це дуже не рекомендую. Тому те, що ти почув як погрози, це було суворе попередження цій жіночці. І вік або стать нікого не зупинить. У нас теж є жіночки, які є справжніми нащадками борців і справжньої Української повстанської армії, які дуже рішуче настроєні. І ніхто не збирається за якусь там, як ти вважаєш, мелочовку, це попускати. Бо коли ми попустимо, тоді ми опустимо свій імідж і свій рейтинг. І цій пані Валентині Андрієвій не треба думати, що її Рома Стойка чи ще хтось там захистить. Вона собі шукає проблем. Вона вкрала. Вона вкрала те, що придбали закордонні частини Української повстанської армії і направили в Київ для перемоги Бубенчика. Вона це вкрала. Вона повинна це повернути. Інакше їй буде покарано. У нас крадіїв карають. Крапка. І ці проповіді, друже, ти знаєш, як мішати бетон. Нароби плід, побудуй монастир і там будеш проповідувати. Іменно поэтому падає динаміка. Друже, динаміка падає, тому що пальці ще нікому не відрубили. Тільки комусь відрубають за її вчинки або за його вчинки пальці, ти побачиш цю динаміку. Я українську психологію знаю не гірше за тебе. Ти починаєш на людей кричати і унижати. Типа в Україні живе 90% ідіотів. Друже, в Україні не живе 90% ідіотів. В Україні живе 90% таких людей, як Іван Бубенчик. Людей з подвійними стандартами. Почуй мене. Людей з подвійними стандартами, які будуть скриготати зубами проти влади, яка піклується про своїх синів, свої сім'ї, своїх друзів. Будуть кричати, що їх треба геть, будуть їх ненавидити і закидати там зеленкою обливати. Но коли в них є те ж саме, може в меншому масштабі, вони вчиняють саме так. Нічим абсолютно не відрізняються. 90% населення України саме такі. На жаль, мені дуже шкода. Ну так і є. Повністю сильну, порядну людину з 10 я тобі бажаю знайти одного. Людину, яка пообіцяє, виконає, яка перед момент спокуси не спокуситься, яка тебе не зрадить, яка не продасться, яку будуть бити, вбивати, а він тебе не видасть. Одного з 10 знайдеш, я думаю, що це ще непогана статистика. В Україні живуть чемпіони міра, олімпійські, паралімпійські ігри, нація, яка запускає ракети в космос, яка дуже багато красивих жінок. Ну, багато красивих жінок, це ж, я сподіваюся, не твоя заслуга, да, друже? Щось ти розійшовся. Креативних і ізобретательних мужчин. Дуже працювати люди, коли є інтерес. Почому зараз всі уїжджають? Тому що тут вони роблять роботу, отримують копійки, а там вони роблять таку ж роботу і отримують багато. Ти чому уїхав? По цій причині.
Друже, я уїхав не за того, що копійки заробляти, чи на копійки. Я поїхав заробляти копійки в порівнянні з тим, що я мав в Житомирі свого магазину запчастин. Я поїхав за того, що я зрозумів, або вони, або я. Скоріше за все, вони переможуть, а мене не стане. Я це зрозумів, бо я... У мене характер їбанутий. Так тобі зрозуміло? У мене їбанутий характер, у мене ці проблеми. Там знайшлася яка знайома, яка знає нашу сім'ю дуже давно. І навіть вона знайшла, ну, світлину, яку моя мама давно вже загубила, а в неї була копія. Так вона каже, що Рустам такий завжди був, все життя, він був правдолюб. Мій брат був більш тихим, а я був дуже буйним. Я вчився на відмінно, але постійно прирікався з учителями. Отак вона сказала. Розумієш? То це мені скільки було? 10-12 років. А уяви, коли мені було 24-25. Це коли мусора до мене прийшли. Коли мені було 25 років, я їх послав і опинився в в'язниці. І коли я вийшов нарешті з цієї в'язниці, я поняв, що або вони мене переможуть, зламають, або я. Ну я їх перемогти не мог, не міг. Не було з ким, не було як. Всі влаштовували свій благоустрій. Всі дербанили, всі готувалися стати заможньою нацією у світі, як я розумію. Всім було не до цих процесів. Тому я подивився, побачив, що нема з ким. У мене є друзі, які мене пам'ятають з цих часів. Я з ними спілкуюся навіть сьогодні, вони можуть підтвердити всі мої слова. Саме легкий засіб, щоб тебе ніколи не піймали на брехні, це просто не брехати. Третє. Сейчас будет жесть. Когда в 5-10 я начинал видеть, как кто-то начинает рисовать на белом круге черные цифры и сопоставлять с каким-то рейхом, фюрером, нацистской Германией, Гитлером, я взрывался, хотя я очень спокойный. Я это очень сильно пресекал. Когда Балашов начал брать эту тему, я приехал в Киев, он хотел пошить какой-то костюм Гитлера и выступать в нем. Тоже его превозносил. Типа для своей страны он бог, он диктатор, цитировал Mein Kampf. Короче, был день, я на них там в офисе так всех орал, что я даже забыл, что я там обычный активист. И Балашову тоже объяснял на повышенных тонах. Балашов меня послушал и ушел с этой темы ненадолго, потом опять начал. Мало того, что упертость мегабарана, гибкость, как у Баобаба, так еще и Гитлер в кумирах. С Саакашвили я не успел познакомиться, его забрали. Но он схватывает четко все. Я успел побывать на одном только его заседании. Мамбл, которую ты критикуешь, я Мамбл не критикую. Я Мамбл вважаю старою платформою, абсолютно не гнучкою, абсолютно недієздатною і та ще під контролем спецслужб. Ну, таке діло. Мамбл, который ты критикуешь, я нашел в офисе Саакашвили, где Андрей Матрей моя команда. Андрей Матрей твоя команда? Це щось нове. Це щось розвідка прощолкала. Давай на свою біографію, друже, детальну, більш детально провіримо, що там відбувається з твоєї команди. Я жартую, але в кожному жарті є лише доля жарту, ти розумієш, да? Зараз Іван Малько збирає всіх лідерів України. І ми обговорюємо там різні теми, як хазяєва своєї країни. Та ні, ви там обговорюєте, як лохи. Яких СБУ сидить і слухає, що ви там обговорюєте, хазяєва своєї країни. Ну вже попустись, ну я розумію, найкрасивші жінки і чемпіони світу всі живуть в Україні. Ви як лохи там зібралися, і СБУ пише кожне ваше слово. Мені пишуть кожне ваше слово. Все, що ви там обговорюєте, я знаю все. То ви що думаєте, СБУ не знає? Ну скільки можна бути таким наївним? Потому что мы живем в ней, ни от кого не прячась, а наоборот, все открыто. Приглашаем всех лидеров. А, то це Матрей тебе вже так навчив? Ну, все открыто повинно бути. Ну, давай. Давай я свою розвідку буду в прямому етері наради проводити. А чого ні? Чого ні? Я вам Золотухину тільки натякнув, що нам треба за двома упирями, які підозрюються в вбивстві людей, вивезу в ліс. Поставити наружне спостереження. І це падло взяло і зрадило, і все це оголосило. Відкрито у вас все. Ну давайте, робіть відкрито.
Приглашаю всіх лідерів, і ти мог би допомагати хоча б в цьому. Ні, хоча б в цьому я допомагати нікому не збираюся. Я не піду на Мамбл з вами займатися там маячнею. Якщо ви Ваню Малька туди вмовили, то Ваню Малько просто ще поки що не дійшов до тих висновків, до яких дійшов я. Ваня Малько туди раз ходить, другий, третій, а потім скаже: знаєте, хлопчики, ідіть ви знаєте куди своїм матреєм. Я знаю, що він так скаже, бо він розумна людина. Потому что все эти лидеры могли бы быть участниками второго конгресса. А на другий конгрес же багато захоче, да? Це на перший шифрували, чий це проект, а другий то вже роздуплилися. Ти бачиш як? Ну-ну. На другий конгрес ще потрапити треба через оргкомітет, подавши заявку і отримавши реєстраційний номер. Його можна не отримати. Для меня Мамбл — это источник креативных идей и людей. Я встретил тебя тоже в Мамбл, но это отдельная тема, короче. Ну, ты бачиш, яке співпадання. Я думаю, що ти б мене зустрів рано чи пізно не тільки в Мамбл. І тут я встретил сильного, нормального лідера, у которого є класні механізми, которые для 5-10 то, що нужно. Но что я слышу опять про фюрера? Еще больше концентрации. Так вот, что я скажу по этому поводу. Гитлер – это пидор, из-за которого погибли миллионы. Это страшнейшая энергия зла. Это огромная концентрация боли, мучений, горя. И у меня только одна ассоциация. Гитлер равно Путин. А Путин – это хуйло, мелкий пидор. Из-за которого у людей много боли, мучений и горя. Погибло очень много украинцев. Это дьявол во плоти. И превозносить этого Гитлера – это сосать у этого мелкого пидора, который терроризует планету, которого все боятся. Тобто, якщо я превозношу Гітлера, то я сосу у Путіна. Ага, цікаво. Который тоже мог би бути нормальним. Ти говориш, розмовляйте українською мовою, і я стараюсь це робити. Но не говори про Гітлера. Добре, давай про Гітлера. Друже, чим відрізняється, чи відрізнявся Вермахт від Рейхсвера? Або друге запитання. Завдяки кому Ніл Армстронг ступив на поверхню місяця і залишив перші відбитки людини на поверхні? Друже, ти спілкуєшся з людиною, яка на пам'ять знала всю енциклопедію Третього Рейху. Людину, яка одні і ті ж історичні події Третього Рейху вчила з 8, 10, 12 іноді джерел. Я викладати можу історію Другої світової війни на рівні професора в будь-якому університеті світу. Я не припозорюсь. Це було моє хобі. Чому? Тому що феномен Третього Рейху, який існував всього 13 років в 20 сторіччі, і залишив такі наслідки, які він залишив, це завжди, ну, турбувало мою свідомість. І мені було дуже цікаво, що ж це таке. Тому я вирішив вивчити це абсолютно, досконально, до останньої дрібнички. В розбудові Третього Рейху я побачив багато конструктиву, який можна використовувати з користю. Я розумію, що в тебе, ну, радянська, пострадянська освіта залишила імідж Гітлера, імідж там таборів смерті. Ну, слухай, одних вбивали швидко до того, як вони зрозуміють, що навіть відбувається, а комуністи в таборах вбивали повільно. І люди прекрасно розуміли, що відбувається, і вони ще жили в цій параної, в цьому страху. Ну, страшно уявити, через що люди проходили. То я навіть не знаю, що більш жорстокіше є. Коли ти єврей, зразку 43-го року, і тебе привезли з Угорщини, і ти в Освенцим вийшов, і ти не розумієш, що відбувається, і всіх розділили, і загнали в душові душі, і сказали зняти всю одежу і все, і зараз ідете в душ.
І через 15 хвилин, так, в муках, болі, але все закінчено. Чи коли до тебе в московську, в пітерську, в київську, в харківську квартиру піднімаються люди в чоботях, стучать твої двері в 37-му році або в 51-му році. Що жорстокіше, що страшніше, я не знаю. Знайди, будь ласка, університет містера Прейгер, Prager U, називається відео, і знайди те відео, де він пояснює про нацизм і про комунізм. Про те, як комунізм забрав три чи більше життів. Ну, він зробив це більш повільно і більш підступно. І тому так зване світове суспільство, воно не настільки цим обурилось, як обурилося справжніми фабриками смерті, які створили нацисти. Бо ті робили це дуже швидко, дуже концентровано, дуже показово, якщо можна так сказати. Після того, як відбувся Нюрнберг, і після того, як все людство нормальне проблювалося, після того, як побачило ті кадри, хроніки, да, звільнених концтаборів, після цього радянська машина комуністична продовжила вбивати людей. Це ж робила і китайська, це ж робили і в африканських країнах. І це продовжувалось на протязі всього 20-го сторіччя. Мільярд людей, їх життя затронув комунізм. Ну чомусь ти не волаєш так, як ти волаєш про Гітлера. А ти в ньому знаходишся. Він навколо тебе, цей комунізм, навіть сьогодні. Серпасті, молоткасті люди знаходяться навколо тебе. І навіть символи ще залишилися. Я впевнений, якщо пошукати, ще можна знайти, де їх не зняли. Но тебе це не цікавить. Тебе цікавить, що Ташбаєв займається глорифікацією Гітлера. Так що зробив Гітлер і люди навколо нього? Вони зробили Рейхсвер. І різницю між Рейхсвером ти не знаєш. І Вермахтом. А я тобі поясню. Ти підеш в Вікіпедію, прочитаєш, що Рейхсвер складався 100 тисяч людей. Це було обмеження, покладене на Германію, як результат ганебного Версальського договору, який в Комп'єнському лісі, в вагоні поїзда, вимушені німці були підписати з французами, британцями і американцями. Коли німцям дозволили мати лише Рейхсвер, німці зробили наступне. Вони підготували людей в Рейхсвері так, щоб солдат кожен знав стільки, скільки повинен знати сержант. А щоб сержант кожен знав і вмів стільки, скільки повинен знати лейтенант. І так далі. І був такий Рейхсвер, який нікому не загрожував. Всього 100 тисяч людей. Коли в інших були 1,5 мільйона армія, там, у Франції чи у кого, то стільки. Но німці зробили це. Таємно. Вони зробили це. І що сталося? А сталося те, що кожен солдат очолив потім відділення з 8 солдатів. З 8 з 10 солдатів. І Рейхсвер перетворився з 100-тисячного війська в мільйони за 2 дні і 3 ночі, друже. Чому? Тому що люди застосували таку методологію. Оцій методології я вчусь. І я не перший в цьому. Якщо ти подивишся на підводний човен, який встигли зробити, але він не встиг прийняти будь-якої участі в бойових діях, підводний човен так званого 21-го проєкту, з якого познімали всі гармати, з якого познімали всі ці троси. І якщо ти подивишся на те, як він виглядає, а я тебе запрошую подивитися не тільки в комп'ютерних іграх, не тільки в цей Вікіпедії, а ти можеш поїхати в Бремерхафен і побачити єдину підводного човна, який зберігся і в Німеччині він знаходиться. Коли ти на нього подивишся, і подивися на атомні підводні човни Радянського Союзу 60-х років, ти побачиш, що це майже одне і те ж.
то не я один, який у гітлерізма чомусь навчився. А Армстронг ступив на поверхню місяця завдяки штурмбанфюреру СС. Портрет котро висить на мисі Канаверал, штат Флорида. Можеш питати Ростіка Шапошнікова, я думаю, що він там вже побував. Поруч з портретом Костянтина Циолковського і Сергія Корольова, мого земляка з Житомирщини. І цей офіцер СС, котрого звуть Вернер фон Браун, він побудував ракету «Сатурн-5», на якій люди змогли ступити на місяць. І дуже багато чого. І це в мене почалося, цікавість до цього явища під назвою Третій Рейх, на другому курсі Калінінградського військово-морського училища, коли я в секретній бібліотеці сидів, працював над своїм якимось там рефератом, і я прочитав в секретній літературі те, що радянському підводному човну для того, щоб зв'язатися з штабом в Балтійському морі, треба було вспливати і якусь натягувати проволочку. А німецький підводний човен на глибині 5 метрів, 4 метри міг зв'язуватися з Берліном з Біскайського заливу, а це з Біскайської затоки, а це Атлантичний океан. І тоді мене щось тенькнуло в мізках, і я сказав, секундочку, ми ж перші були в космосі. Ми ж сама могутня і сама миролюбива країна. Нас же самі класні автомобілі, Жигулі, Москвічі, Волга. Нас же все саме класне. Це що таке? Я щось не поняв. Це я не вірю, що ми могли настільки відставати. І тоді почалося в мене процес вивчання нового, того, що від мене ховали. Від мене це просто ховали, друже. В тебе сьогодні це все є, ти в вільному доступі, а від мене це ховали. Я все це розкопував в далекому 1988-89 році. Самотужки. Як це Віктор Суворов робив, да? Ну, в нього своя тематика була, він все ж таки був в цей в гру, в розвідці військовій, то він щось теж там міг побачити і зробити свої висновки. Розумієш? І коли я розказую про Гітлера, я не розказую про нього як про позитивного персонажа, але менеджментом він був набагато краще Порошенка. Він міняв генералів і фельдмаршалів як рукавички, якщо треба було. І цим досягав результату. Він дуже багато чого робив, чого можна повчитися. І Вольсбург, в його ім'я названий, існує по сьогодні. І Фольксваген, який він започаткував, по сьогодні в цьому Вольсбургу виготовляється. А ще і в Мексиці, і ще в інших країнах. Розумієш? І коли американці потрапили в Німеччину і побачили систему автобанів, який створив і побудував доктор Тодд і Гітлер, вони цю систему взяли на озброєння і побудували в Штатах те, що сьогодні називається, спроси у будь-якого водія трака. Може, дехто з них, хто трошки роздуплився з діаспори і вивчив все ж таки трошки хоч мову, може прочитати. На автобанах стоїть табличка, де написано «Eisenhower Highway System». Айзенхауер був командувачем. Він потім став президентом Сполучених Штатів. А він був командувачем військ об'єднаних союзників. І Айзенхауер ознайомився з системою автобанів Німеччини. І зрозумів, що таку систему треба побудувати в Штатах. І коли він став президентом, він її побудував. Так що мені хаос до спини, за кого ти вважаєш Гітлера або Третій Рейх, але їх організацію, їх дисципліну, їх методику не в сенсі концтаборів. Не треба мені розказувати. Концтаборами українці, росіяни займалися не менше, ніж німці. Добре? Багато-багато було охоронників сибірських концтаборів з українським або російським прізвищем. Тому не треба мені тут
ну, обурення це показувати і все таке. У всіх морди в пуху. У всіх морди в пуху, всі винні. Не треба тут чисто плючки в себе робити. Це хай там, може, американці чи британці, хоча і ті ж американці японців звезли в один день після нападу на Перл-Харбор. І всіх японців в концтабори, а потім депортували з країни. І британці теж займалися маячнею. Добре? А якщо є чому повчитися, то є чому повчитися. Бо німці пережили те, що зараз переживає Україна. Німці роботящі, талановитий народ. Ну, може, жінок красивих не так багато, з цим я погоджуюсь. Пропалися на мусорках. Пропалися на мусорках в 20-х роках, вишукуючи щось поїсти і чимось протопити хату. Розумієш? І Гітлера до влади привів крах Нью-Йоркської біржі. Бо німецька банківська система протрималася ще декілька тижнів і потім рухнула. І дойчмарками опалювали буржуйки. І тоді люди, зневірившись у всіх більш-менш демократичних методах, знову повернулися в сторону партії, яка вже почала уходити. Як ти кажеш, люди уходять, да? Рівень знімається. Так те саме було і у них. Все це треба вивчити і дуже добре розуміти. І Mein Kampf треба прочитати і перечитати декілька разів. Так же само, як спогади Леніна. Обов'язково два рази прочитати і перечитати мемуари Троцького. Тоді, тільки тоді, ми можемо серйозно розмовляти про революцію і про зміни в країні. Більшовиків вивчити треба обов'язково, тому що ментальність людей сьогодні від ментальності людей тих особливо не відрізняється. Це у німців була, може, друга ментальність. І другі правила, і там повага до приватної власності, чи ще що. А тут, тут такі паралелі, що диву даєшся. Так що ти мені, будь ласка, Гітлера не пред'являй. Це для тебе обгортка. Для мене це не обгортка. Що треба, візьму у Гітлера. Що треба, візьму у Сталіна. Що треба, візьму у Ейзенхауера. Що треба, візьму у Черчилля або Тетчера. Я беру те, що ми можемо застосувати в нашій ситуації для того, щоб отримати що? Результат. Четверте. Яков Осташ. Ти говориш про свободу, і тут же говориш командирам не пастіть какую-то херню і займатися ділами. Ти говориш про конспірацію, що на Мамбалі для СБУ всіх перепишуть. О, то ти знаєш про це. Вичислять в такому духі. Так от, когда... Так от, когда СБУ зайдет на страничку к Якову, они также подумают, что это за херня. Какой он командир, он певец, и у него полеты в космос в голове. Ты зайди на мою страничку, там такой хаос, что не то, что СБУ, там ФБР ни хера не поймет, а ФСБ тем более. Яков Осташ говорит про камень неповиновения, про то, что когда его ставишь, начинается отсчет. Пришли люди, постояли, это митинг. Пришли люди, поставили камень, это восстание. Потому что на камне написано, если влада пидорасы, то народ мает право на повстание. Но это моя версия. А когда начинается повстание, тогда очень быстро начинаются наполняться легионы по всем регионам, и 4-й легион тоже. И вместо того, чтобы ему помогать, поставить лом, ты ему делаешь замечание, как Ивану Бубенчику. Там при жене, а тут при нас всех. И потом будет новая комиссия. Но зачем? Этот механизм мы уже увидели, как работает. Хаос. Комиссии никакой не будет. Будет другий конгресс, який розгляне работу каждого командира. И если командира призначено, а он весь час постит якусь, вибач мене, херню, ну, нема у людини військового бекграунду, я можу ще це зрозуміти. Ну, то тим більше треба напружуватися, вчити військову справу і приділяти особливу увагу. Тому що ти будеш як командир, якого немає військового бекграунду, на відміну від інших командирів, ти будеш під мікроскопом. Замість цього людина займається тим, чим займається більшість українців, тобто перепощують чутки та плітки. Всі ці посилання, всі ці, хто там як сказав, ой, він правду всю сказав. Подивіться, як він виступив. О, тепер Порошенко не буде знати, що йому робити. Тепер рейтинг Порошенка все після виступу цієї людини.
Та ви не задовбали? Ну, добре, коли цим займаються, ну, прості обивателі. Їм, ну, більше вони не вміють нічим займатися. Вони цим будуть займатися, потім побіжуть грода копати, а потім побіжуть якоюсь пленкою заклеювати там вікна чи ще що, тому що гарячої води немає і не буде. Вони звикли, ну, виживати і пристосовуватися. Ну, це командир легіону. Він повинен займатися справами легіону. Він повинен розбудовувати штаб, він повинен призначати людей. Він повинен працювати. Юрій Заболотний теж командир легіону. Порівняй діяльність Якова Осташа і порівняй діяльність Юрія Заболотнього. Скільки вже людей зустрів Яков Осташ? Скільки вже звітів про свої зустрічі він опублікував? Скільки вже заходів з легіонерами він зробив? Я Якова Осташа, щоб його оточило хоча б 10 легіонерів, жодної ще світлини не бачив. Розумієш? Тому я вдячний тобі за твої поради. Ну, в мене були гарні вчителі. Гітлер, Сталін, Троцький, Ленін, Айзенхауер, Вашингтон, Лінкольн, Тетчер, Черчилль. Я вивчав їх всіх дуже детально, їх рішення, що вони робили, як вони робили. І вибач, друже, я буду робити по-своєму. Домовились? Ну и пятое, Зеленский. Кто такой актер? Это тот, кто имитирует, входит в образ. Он может играть как президента, так и пидорас. Как Коломойска, так и Ляшка. Порошенко, любую роль. Хаос. Ты знаешь, кого уважают? Найвеличнішим президентом Сполучених Штатів, не рахуючи Вашингтона, першого президента, і Лінкольна, який зберіг юніті, який зберіг, щоб країна не розкололася на дві. Як ти вважаєш, кого американці вважають greatest president except Washington and Lincoln? Не знаєш? Бачиш, я тобі питання такі на екзамені задаю. Цим президентом є Рональд Рейган, друже. І Рональд Рейган був комедіан. Ектор. Ектор? Перекладати треба. Комедіан. Перекладати треба. Шутом. Комедійним актером. Ця людина є найвеличнішим президентом останніх, ну я думаю, 100-125 років. Це визнали всі. Тому не треба мені розказувати про актерську майстерність і кореляцію її з президентом. І фільм «Слуга народу» мені нічого не дав. Я побачив бачення людини, знаю, що сценарій писався з ним. І я прекрасно розумію, що сценічний образ – це одне, а життя – це зовсім друге. І як ти думаєш, олігархату це підходить чи ні? Один плюс один – це канал Коломойського, і не потрібно бути експертом. Скажи мені такий момент такий. Якби ти був актером, талановитим, в тебе була б команда таких же талановитих людей, як і ти, і вам треба своє мистецтво десь демонструвати, ти б куди поїхав? На американське телебачення? Ну, на російське може, але Зеленський цього не зробив своєю командою. Куди б ти поїхав? На французьке телебачення? Ну, може, ти придбав би власний канал телебачення? Ну це, ти знаєш, скільки це мільйонів доларів. Я думаю, що у команди Зеленського таких грошей просто нема. От що би ти робив? Бо ми всі дуже грамотні знати, де чий канал, кому він належить, що як робиться в Україні. Ми це все, ми всі такі слідчі, такі Шерлока Холмси, що я в шоці. Мене дивує, що в розвідку з кадрами постійно треба дуже добре працювати, бо ми всі так класно знаємо, чий канал, а коли
доходить до розвідки, то людину треба вчити, пояснювати, на помилки показувати, на завали, на провали. Ну. Один плюс один — это канал Коломойский, не нужно быть экспертом. Если у тебя во дворе кто-то живет, то он не будет жить по твоим правилам. Ну, тут я не зрозумів, чесно кажучи, ти тут сам собі протиріч якась робиш. Ну таке. У мене стоїть вибір між Надеждой Савченко і Олей Поляковою. У обеих характер чемпіонки міра, харизма. Одна — народний герой без башні, вторая — робоча лошадка, так паше, що ти віддихаєш. Но если ей что-то не понравится, она тебе так расскажет. Она не Иван Бубенчик, не так спокойно. Ты их пригласи на конгресс в качестве кандидата в президенты, это будет нечто. Кого я повинен запрошувати? Ти бачиш, як в тебе... Ти ще не зрозумів, що ніхто нікого не запрошує. Це казалося вже 100 разів. До тебе не доходить. Хаос. Ну вибач, своїми розумовими здібностями, твої стереотипи і твоя заангажованість, ну, йде попереду тебе. Ніхто не буде нікого запрошувати. Я розумію, може це figure of speech, може це ти просто так образно кажеш. Но Надю Савченко запрошувати на конгрес ніхто не буде. Не тому, що Надя Савченко, ну, без башні, що вона не дуже розумна людина, може там чи обмежена в розумовому розвитку, чи ще щось. Ні, ми нікого не запрошуємо на конгрес. Ми спробували запросити Саакашвілі, Хмару і Левка Лук'яненка. І ти пам'ятаєш, що з цього вийшло. Ніхто нікого не запрошує на конгрес. Ніякі чеські, поважні українські організації патріотичні і будь-кого іншого. Хто вважає за потрібним, хто відчуває, що він повинен в цій справі прийняти участь, той подає заявку. Крапка. Ніхто нікого не запрошує. Пригласи їх на конгрес, качество кандидата в президента, это будет нечто. Одна, если увидит Путина где-то в Брюсселе, где там собираются лидеры нации, то станет трижды героем Украины. Она ему каблуком глаз выбьет. Це хто? Оля Полякова? Ти натяк ще не зрозумів? Хто Путіну виб'є каблуком глаз? Бо я думаю про Олю Полякову. Бо Надія Савченко, яка передавала Саше привіт, Саше Захарченко, да, чи як його там, ну, цього лідера так званої ДНР. Якщо вона Сєпару передавала привіт, то з чого, з якого переляку вона Путіну буде каблуком вибивати око? До того ж, вона дуже схожа на хлопчика. Ну, є такі дівчинки, які, я не знаю, такий стиль в них. Не хочу ніяких натяків робити. Я взагалі сумніваюся, що вона взагалі на якісь каблуках колись ходить. То це Оля Полякова виб'є Путіну глаз? Чи що ти маєш на увазі? Ну, тоді опять нужно будет президентські вибори делать. А втора, якщо буде стояти на общем фото, желательно поближе, чтобы все увидели разницу между красивой украинкой и мелким хуйлом из России. Не, ну если Оля Полякова выбьет каблуком око, то красивая украинка — это, ну, получается, ця, як Савченко, да? Короче, Рустам, делай, что должен, и будь, что будет. И попробуй оценить критику не эмоциями, а разумом. Хаос. Я сподіваюся, що я тут не кричав на тебе, з себе не виходив, ковдру не катався, зубами не кусав, як Адольф, да? Трубкою по столу не стучав, як Черчилль. Я всю твою критику сприйняв розумом. І я тобі вказав, що з твоєї критики, можливо, 20% мають якийсь сенс, але 20% – це дуже оптимістична, якби, оцінка. 80% твоєї критики побазовано на твоїх власних забобонах. Хаос. Твої власні забобони, стереотипи, псевдологіка. Щось за вуха притягнув. Щось порівняв те, що не можна порівнювати. Щось там натягнув. Десь там цю резиночку, цей гандончик потягнув. Ну він же лопне. Ну він лопнув. Я його вже проштиркнув, він лопнув. Розумієш?
Так що я тобі вдячний, що ти переймаєшся, щоб з рухом все було нормально, щоб я не став усвідомленим гітлеровцем. Да? Чи що ти? За що ти боїшся? Так я Третім рейхом, ну вибач, я вивчав 20 років Третій рейх. Ну я не став гітлеровцем затятим. Да? Я не зігую, я не малюю ніякі там свастики. Коли я розробляю форму параду, наприклад, да? Може деякі елементи можуть нагадувати німецьке, але в УПА деякі елементи нагадували німецьке, бо вони намагалися відрізнятися від більшовицької форми, як можна більше. Їм було противно ця форма. Добре, друже, я думаю, я дав тобі нормальну відповідь, ти все почув. Дякую тобі за критику. Чутки про те, що Ташбаєв критику не сприймає, дещо перебільшені. Чутки про те, що Ташбаєв, якщо хтось його критикує, одразу починає верещати, в нього там сині там жили на шиї виступають, і він там, ну як Адік, да? Катається в коврі і кусає його. Таким чином заспокається. Я дивлюсь на ковер, в мене красивий ковер на підлозі тут кольору камуфляжа Військово-морських сил Сполучених Штатів Америки. Я так дивлюсь, я б такий ковер, мабуть, і покусав би. Він такий новенький, м'ягенький, дуже приємний. На дотик. Дякую тобі ще раз за твою критику. Но більшість пунктів твоєї критики побазована на фундації, яка ніякої критики не витримує. От і все. Добре. Будь ласка, йдіть пийте воду, всіх відпускаю. У вас починається ранок, чи скоро починається, і у вас починається скоро молебен на Михайлівській площі. Будемо дивитися, що буде відбуватися. Дякую за увагу.